Гроші на підтримку армії збирають творчі волонтери у Кропивницькому. Щодня влаштовують концерти «Просто неба», аби підняти бойовий дух та настрій містян. Натомість кропивничани підтримують волонтерів та Збройні сили гривнею. Кладуть до скриньки хто скільки може. Або купують патріотичні сувеніри – горнятка, магніти та брелоки. Ой, це прекрасна ініціатива. Я вважаю, що кожен, хто може щось зробити на своєму місці, повинен щось робити. Тому, ой, я зараз буду… Так що вони молодці, дякую. Приєдналися до ініціативи десятки талановитих містян – музиканти, вокалісти, телеведучі. Зараз армії треба допомога, реально треба. Кожен з нас має щось внести в це. І ми вирішили творчим колективом за підтримки CropHub, ми вирішили зробити цю акцію. Для того, щоб допомогти нашій армії, для того, щоб народ побачив, що ми, українці, сильні та незламні. За 7 днів акції волонтерам вдалося зібрати майже 85 тисяч гривень. Вже запланували, що придбають для військових. Разом з нашим громадським простором, з CropHub, серцями матерів, ми збираємося купити автівку. Плануємо. Зараз в процесі пошуку, я думаю, протягом декількох днів ми точно вирішимо, чи вдасться це зробити. Якщо ні, то в будь-якому випадку такі речі, як дрони, тепловізори, дальноміри і багато чого іншого, скажімо так, військових смаколиків знадобиться нашій армії для того, щоб перемогти, для того, щоб швидше прийти до перемоги. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.